У головної спортивної арени країни, національного спорткомплексу «Олімпійський», тепер є своя власна скарбниця історії. Там фотографії, квитки, програмки з матчів і навіть одяг, в якому спортсмени виходили на поле виборювати перемогу. Відкриття музею присвятили до 90-річчя стадіону. У вітринах великий футбол і радянський сучасний, живі шахи, Олімпіада 80, а також речі з нещодавнього концерту американської поп-зірки Мадонни. Більшість речей сюди принесли спортивні вболівальники. Зібрали вже понад 1000 експонатів. Тепер організатори збираються розширювати площу для експозиції. Я навіть сам удивляюсь, як це все вдалося зберегти. Я дуже часто на це дивився, думаю, ну, історія, да, ну, кому вона потрібна? І коли об'явили про те, що Олімпійський збирає артефакти для свого музею, звісно, не було сумнення, що все це треба швидко принести. З щастю, ні один із дарителів, ні один із учасників створення цієї колекції даже не возникал вопрос о каком-нибудь возмещении. Приятно то, что у нас есть люди отзывчивые, люди, которым не безразлична судьба, история главной спортивной арены страны.